Хто не бере свого хреста і не йде за мною, той мене недостойний. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Преосвященніший владико митрополита Володимире, преосвященні владики, всесвітліші, преподобні, всечесні отці, достойні представники влади нашого Прикарпаття, міста Івано-Франківська, дорогі сестри, брати в монашестві, достойні брати-семінаристи, дорогі в Христі, брати і сестри, слава Ісусу Христу! Ця неділя, яка безпосередньо слідує за великим святом Зшестя Святого Духа, є неділею, часом молитви, який церква присвячує для прослави усіх святих. Ми наче сьогодні запрошені споглядати плоди Зшестя Духа Святого на людський рід. Сьогодні ми згадуємо усіх святих людей від початку історії людства і аж по сьогоднішній день. Наче сьогодні ми є запрошені побачити ще один вимір Христової Церкви. Церкви прославленої. Церкви святих різного способу святості, які сьогодні є частиною нашої церковної спільноти. Але вони помагають нам, боряться за нас з вами зі злом, стоячи сьогодні перед Божим престолом. Ця віра церкви у єдність, церкви страждаючої, подорожуючої і прославленої, називається вченням церкви про сопричастя святих. Наша церковна спільнота багато ширша, ніж ми собі можемо тільки уявити. Ціле небо сьогодні з нами і молиться за нас. Але що означає бути святим? Яким чином можна і потрібно знайти шлях для того, щоби колись там, на небесах, бути разом з ними, разом з усіма святими? Бо це є мета і покликання кожної людини. Туди, у Царство Небесне, ніщо грішне і скверне не може увійти. І нам так потрібно жити на землі, щоб ми приготувалися до цієї вічності. Якщо порівняти термін нашого перебування на землі з терміном вічності, то це є неспіввимірні величини. Це є мить перед обличчям безконечності. І ту мить. Вже сьогодні, тут на землі, ми повинні правильно прожити, щоби заслужити собі на життя вічне. І думаю, що всі наші діти, які вчаться катехизму, вони чують, що метою нашого земного життя є Бога пізнати, Бога любити і своїм життям заслужити собі на вічне життя у небі. Але сьогоднішнє святе Євангеліє нам розкриває ще якусь глибшу, я би сказав, навіть набагато цікавішу сторону святості і цього покликання, до якого Господь Бог кличе кожного, не тільки окремих. Ми сьогодні часто чуємо про героїв. Ми кажемо, що тяжкі часи породжують великих людей. Але яка є різниця між героєм і святим? Це було питання, яке ставили перед собою ще ранні християни. Тому що грецьке уявлення про героя – це було уявлення про славу і могутність людини, яка начебто навіть бореться, протистоїть з тим, кого грецька міфологія представляла як замінник справжнього Бога. Пригадуємо історію про Прометея, який вкрав щось у Бога, у богів, для того, щоб добро вчинити людям. Тобто грецький герой
прославляє людину. І завжди, коли ми говоримо про героїзм, дуже часто маємо на увазі лише справді людську досконалість. А святий – це щось глибше і більше. Тому що святий своїм життям, навіть своїм християнським героїзмом прославляє і показує не велич людини, але велич Божу, яка відкривається у людині. В людському сенсі героями можуть стати лише одиниці, а святими мають бути всі. Каже Отець Небесний до кожного з нас: «Будьте святими, як я є святий». А Христос каже: «Будьте досконалими, так як Отець Небесний досконалий є». А у сьогоднішньому Євангелії Христос там говорить про особливу гідність і достойність. Каже, деколи навіть для нас не до кінця зрозумілі слова: «Хто любить батька або матір більше, ніж мене, той мене недостойний. Хто любить сина чи доньку більше, ніж мене, той мене недостойний. Хто не бере свого хреста і не йде слідом за мною, той мене недостойний». А що означає бути достойним Христа? Хрест Христовий – це є джерело. Наш Спаситель, розп'ятий на хресті, свого проколеного боку постійно виточує кожному з нас таїнства життя Христової Церкви. Коли сотник проколов його бік, випливли кров і вода. Святі отці розуміли, що це є джерело життя Церкви, таїнство хрещення, таїнство Євхаристії. І це є секрет достойності. Як ми розуміємо, що наше особисте життєве покликання, наш особистий хрест може стати джерелом мого освячення, тоді все те, що я роблю, набирає цілком іншого змісту. Навіть мої особисті тягарі мене не перебивають, а навпаки є джерело моєї стійкості. Бо те джерело, воно пульсує життям. Бути достойним Христа означає знати, звідки брати сили. Батько і мати співдіяли з Богом, даруючи нам життя. Але у Христі ми маємо джерело того життя. Життя не тільки дочасне, але і вічне. З того джерела черпати сьогодні запрошує нас Господь. Але не тільки черпати, але зростати, діяти, освячуватися. Спитаємо себе сьогодні, скільки раз ми з вами каялися в тому, що ми втратили Божі дари? Кожного з нас Господь Бог постійно обдаровує стількома різними талантами, ласками, здібностями. А ми постійно кожного дня приходимо до Нього з порожніми руками і просимо ще, і ще, і ще. Сьогодні у день свято всіх святих спитаємо себе, що я, що ви зробили з тими дарами, які вже отримали від Господа Бога. Часом ми мусимо каятися за змарноване. За змарновані нагоди, можливості, ресурси, здібності, таланти. За змарновану божественну благодать і дар Духа Святого. Коли ми марнуємо те, що нам дає Господь Бог, тоді ми стаємо Його недостойними. Як учень стає недостойним свого учителя, коли наука і досвід учителя проходить повз того учня. Він виходить з уроку таким самим порожнім і невченим, як тоді, коли він тільки переступав поріг того уроку, тої школи, чи навіть того храму святого. Сьогодні тут, в тому кафедральному соборі в Воскресіння Христова у Франківську, відбувся дуже особливий історичний момент. Ми освятили новоспоруджений престіл.
Престіл – це є найважливіший центр храму. Згідно літургійної традиції Візантійської церкви, престіл – це є криниця, це є джерело, звідки випливають ріки Божого Духа на весь народ, який приходить для того, щоб зачерпнути. Таким найкращим описом Божого престолу і тої дійсності, до якої сьогодні кличе нас Господь у 107-му храмі, є слова псалмопівця, який каже: «Як олень прагне до джерел водяних, так душа моя прагне живого Бога». На тому престолі живий Бог хоче себе дати кожному з нас, як безконечне, вічно пливуче джерело вічного життя. Ми сьогодні, освячуючи цей престіл, вклали в нього мощі святих мучеників нашої церкви. Разом із мощами святого Йосафата в цьому престолі спочили мощі тих святих, які були вашими попередниками у тій ході до вічності. Миколая Чернецького, блаженного Григорія Хомишина, Симеона Лукача. Мабуть, тоді, коли вони були тут між нами, якби хтось їм сказав: знаєте, прийде час, що ваші мощі вкладуть у престіл, на тому самому місці, де ви молилися, вони б, мабуть, дуже здивувалися. А то означає, що покликання до святости є подібне до такої церковної процесії, де хтось іде попереду, а хтось слідує за ним. Ті святі, які сьогодні спочивають у вашому святому престолі, є вашими попередниками у ході до неба. Ідіть за ними. Слідуйте тими дорогами, якими вони йшли. Будьте добрими наслідниками їхнього життя. Не збийтеся з тої дороги, яку вони навіки вказали з тим, хто прийде після них. Ось що означає брати свій хрест і йти за Христом. Покликання бути Його достойними. Сьогодні наша молитва є за наш багатостраждальний народ, за нашу Україну, за наше військо, за дівчат і хлопців на фронті. Сьогодні особливо я хочу подякувати за велике чудо звільнення двох наших сучасних ісповідників віри. Як довго ми працювали і молилися, щоб цей день настав. Отця Івана Левицького і Богдана Галету заарештували російські окупанти під час молитви. Ми майже півтора року не знали, де вони є. Але ми просили, штурмували ціле небо і всіх можливих і неможливих наших партнерів. Мабуть, немає такого посла країни при апостольській столиці, який би не знав про наших ісповідників віри, наших днів і нашого часу. І ось цей день настав. Вчора отець Богдан Галета мені сказав: я так відчував там в ізоляції, що моя церква за мене молиться. Те сопричастя святих функціонує. Ну і секретом стійкості, непереможної, незнищимості Христової церкви. Церкву знищити неможливо. Коли її переслідують, вона стає ще сильнішою. Коли нас переслідують, це джерело нашої стійкості стає щораз то більш явним. Відкривається щораз то більше його зміст. Та сила стає щораз то більш доступнішою усім тим, які за нею шукають. Цей день, цю неділю, це свято, просимо. Святі і славні всехвальні апостоли, пророки і мученики, і всі святі, моліть Бога за нас, грішних. Амінь. Слава Ісусу Христу!